Для того, щоб навчитись плавати, спершу варто походити у басейн і попрацювати з професійним інструктором. І лише після цього пробувати свої сили на відкритій водоймі. У Києві, наприклад, навчанням плаванню для дорослих займаються лише професійні інструктори. Вони краще вас зможуть навчити техніці, яким має бути положення тіла, як відпочивати та видихати. Навчитися плавати, звісно, можна і у відкритих водоймах, але це буде дещо складніше. На річці, наприклад, досить складно плавати через течію. На морі легше, адже простіше триматись на плаву через солоність води. Проте новачкові заважатимуть хвилі. Якщо хочете вчитися у річці чи на морі, то переконайтесь, що біля вас люди, яким можна довіряти і які контролюватимуть кожну вашу дію. Якщо таких нема, не ризикуйте. Найкраще все ж починати з басейну, де немає хвиль і добре освітлене приміщення. Щодо вибору басейну, то обов'язково зважте на колір води. Вона у жодному разі не повинна мати зелений відтінок. Це означатиме, що у ній є водорості, які забиватимуться у дихальні шляхи. Хлор є в усіх типах басейнів, але хороші басейни проходять три рівні очищення – пісок, ультрафіолет і хлор. Хлор – остання, а не єдина стадія очищення. Фільтрація води повинна бути постійною і погано, якщо її роблять раз на тиждень чи раз на місяць. Варто звернути увагу на душові й плитку у приміщенні басейну. Шви між плиткою повинні бути чистими і без плям чорного кольору. Плями сигналізують про грибок. Щоб випадково собі нічого не підчепити, відвідувати душ та басейн варто у гумових капцях. Плюсом басейну є відеоспостереження. Також запитайте про наявність камер схову для речей. Ну от, щоб обрати кваліфікованого тренера, скористайтесь сарафанним радіо. Друзі і знайомі можуть порадити хорошого інструктора у вашому місці. Але варто розуміти, що їх враження суб'єктивні. Вони можуть помилятись, адже для когось хороший тренер має кидатись дошками і змушувати рвати греблі, а для когось – розслабляти і огорнути почуттям безпеки. І коли вибір майже зроблений, важливо спитати, скільки тренер працює. Це деколи навіть важливіше за реалії та спортивні успіхи. Інколи тренери високої кваліфікації є дуже хорошими спортсменами і прекрасними плавцями, але не пам'ятають, як самі училися плаванню, тому бувають досить жорстокими викладачами.